Тест для двадцятки. Ніколи ще підсумкову декларацію саміту не узгоджували так довго і так складно. І все через українські пункти. Українське МЗС вже відреагувало на комюніке. Дипломати заявили, що розчаровані документом і додають, української позиції на саміті бракувало, бо принцип «нічого про Україну без України» залишається ключовим, як ніколи. Як погоджували документ? Яка позиція самої Індії? Чому Ердоган раптом заговорив на двадцятці про необхідність реформування Радбезу ООН? Мій колега Дмитро Анопченко просто зараз на зв'язку з Нью-Делі, з будівлі, де відбувається зустріч. Наша програма, я нагадаю, єдиною є з українських ЗМІ, яка отримала запрошення висвітлювати цей саміт. І зараз ми дізнаємося останні новини. Діма, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, що відбувається там у цих хвилини. Саш, ну в ці хвилини якраз немає вже засідань і лідери зібралися на робочу вечерю, але дивіться, це не та ситуація, коли топ-політики світу можуть розслабитися. Навпаки, це якраз момент, коли вони матимуть можливість поговорити неформально, узгодити те, що не змогли узгодити в загальному колі, при тому, що були камери, при тому, що на початку кожного засідання традиційно була частково була трансляція. А що тут в величезному цьому міжнародному ньюзрумі двадцятки зараз всі обговорюють? Якраз обговорюють те, про що ти казав, фінальну декларацію і те, наскільки складно її узгоджували. Ну і ось з'явилася остання інформація, що всю п'ятницю до пізньої ночі сиділи і не могли вмовити на той момент Китай і Росію погодитися на певні формулювання щодо України. Є навіть цифра більше ніж 150 годин переговорів. Ну і джерела в уряді Індії, і це дуже важливий якраз момент, повідомили, тут цікава цитата, що фінальний результат став підсумком важких переговорів, які відображають великі розбіжності між країнами Великої Сімки, а також Росією і Китаєм. Ну і бачите, згадали Велику Сімку, згадали окремо Росію і Китай, не згадали Індію. Зрозуміло, всіх цікавило, ну а сама країня-господиня, куди себе відносить, до якого табору? І індійські журналісти поговорили зараз з членами делегації, буквально щойно з'явилася ця інформація, кажуть, що Індія не відносить себе до тієї умовної трійки, як ми звикли говорити, трійки, в якій є Пекін і Москва. Підійшов до індійських колег, які працюють з топ-чиновниками, щоб це прояснити, і тут дуже цікава цитата, що мені сказали. Їм сказала їхня делегація, текст документу на 100% засновано на підході Нью-Делі щодо війни в Україні. Ну, дивіться, якщо це так, якщо на 100%, то тоді ми розуміємо позицію Індії набагато краще, набагато більше. Ну і, в принципі, тоді ми розуміємо, що Делі поділяє всі ці формулювання, які Захід все ж таки зміг нести, зміг продавити, навіть незважаючи на розчарування українського МЗС. Тобто, по великому рахунку, це дає нам хороше розуміння. Ну, а як в інших випадках, під час інших голосувань, під час інших якихось угод поводитиме Індія? Саша. Дімо, от перед нашою з тобою розмовою я згадав про те, що в інформагентствах з'явилася заява Ердогана про необхідність реформування Радбезу ООН. Ну, ми всі розуміємо, що ця тема давно назріла, але чому від турецького президента це пролунало саме під час двадцятки, саме зараз? Ти знаєш, неймовірно цікава ситуація і варто про неї сказати, тому що, ну, на щастя, тут є я, тому що я можу поговорити і з джерелами, і з представниками делегації, і здебільшого журналістами, яких тут чимало. Тобто ми з вами судимо не по інформагентствах. Дійсно, в інформагентствах з'явилися цитати Ердогана. Він зустрічався із представниками Мексики, Індонезії, Південної Кореї, Туреччини, Австралії на полях саміту. Ну і сказав, я тут процитую, це важливо, послухайте. У той час, як у світі зростає несправедливість, здатність міжнародних організацій знаходити розв'язання проблем знижується, ми вважаємо, що світ більше, ніж 5. Ну, це натяк на Радбез ООН. І необхідно зробити міжнародні організації справедливими, демократичними, прозорими, підзвітними. Тобто, по великому рахунку, прозвучав дуже прозорий меседж, і він прозвучав на полях двадцятки, що треба реформувати Радбез. Я поговорив з турецькими журналістами, які якраз супроводжують президента. І буквально перед ефіром, 5 хвилин тому, і запитав, як ви це пояснюєте? Ну, зрозуміло, що тільки Ердоган знає точно на 100%, що він має на увазі. Але що кажуть в делегації? І в делегації пояснили дуже цікавий момент, що Ердоган начебто, ну, передаю те, що почув від турецьких журналістів, які супроводжують президента, розчарований тим, що Путін не пішов йому на зустріч у питаннях зернової угоди. І саме тому, розуміючи, що буде дуже жорстка реакція Москви, що Москва виступає проти реформи Радбезу, що вето в Радбезі – це єдине, чим вона може тормозити будь-які процеси, рішення і таке інше. Саме тому він зробив такий, знаєте, політичний
натяк, красивий політичний хід, і саме тому він звернувся до цієї теми на полях двадцятки. Ну, у всякому разі, ще раз скажу, так вважають турецькі журналісти, які супроводжують президента, цим з ними діляться люди, які знаходяться в делегації. А від себе хочу сказати, що двадцятка дуже насичена, двадцятка дуже нервова. Кажуть, що не було ще такого складного погодження навіть цієї підсумкової декларації. Ну і двадцятка триває сьогодні ще кілька годин. Завтрашній складний, важкий, довгий день. Будемо слідкувати. Так, будемо стежити. Діма, я тобі дякую. Із саміту Великої двадцятки в Делі з нами на прямому зв'язку був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.